Над черговим витвором у творчій майстерні працює заслужений художник України, хмельничанин Іван Юрков. На столі в нього розкладені пензлі і баночки з різнокольоровою емаллю. Майстер показує, як готує матеріал для нанесення. Для того, щоб почати робити, її треба потовкти, потім накидається. Товчеться воно у такі ступки металеві, так? Розбивається, бо воно твердюче. А потім вже, щоб грані, які гранули, треба, і оцим отак розтирається. За словами Івана Юркова, емаль розтирається до необхідної для роботи консистенції і розбавляється водою. Я працюю по старій технології, які ще у 12 столітті працювали. Робилися такі перегородки. От з міді, от бачите, ці перегородки такі припаюються до міді, обов'язково до міді, бо емаль любить лягати на мідь, на срібло і на золото. Емальєр бере до рук пензлик, баночку з емаллю потрібного кольору і малює. І от накладаємо. І отак трошки вирівнюємо, щоб воно рівненько було. На нанесенні емалі робота не завершується, говорить Іван Юрков. Після висихання матеріалу виріб треба запекти в печі при температурі 900 градусів, зокрема цей протягом хвилини. Піч нагрілася і порахував до 60, і емаль готова. Потім оці перегородки виступають, да? І тоді ножиком чи чим вичищається, щоб вона блистіла як мідь. З емаллю Іван Юрков працює понад 20 років та каже, не перестає їй дивуватися. Показує, як матеріал відображає енергетику зображення. Якщо нормально, тоді воно крутиться вправо. Якщо погано, знаєш, вліво. От дивіться, накладаємо. Крутиться вправо. Так, тут розп'яття теж так само. Бачите? А оцей товариш. Ну, це цей церковник, який кричав, що його треба розп'яти. Знаєте, по Біблії. От накладаємо на нього. Поганий товариш. За словами Івана Юркова, на його творчому рахунку є понад 500 робіт з емалі. Показує кілька з них. Його вічна тема називають. Інкарнація. На цій картині – кіт митця Беня, який прожив у нього понад 20 років. Автор каже, малював його керамічними фарбами на основі з емалі. Покрив білою емалю мідь, а потім розписав Беня. Також Іван Юрков розповів, скупляв старі видання Кобзаря Шевченка, аби дати їм друге життя. Книгам майстер зробив шкіряну обкладинку і розписав емаллю. Я так собі задумав, що це малий Шевченка, коли він пас ягнята за селом. Там село, хатки. Янятка йдуть там. А це там, де він служив, ті гори. Художник каже, планував оновити 47 кобзарів за кількістю прожитих років Шевченка, та зробив їх уже більше. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.